Ми знаходимося на дільниці номер 610-936 у геріатричному будинку у селі Петриків Тернопільського району. 9:00 на цю годину тут проголосували 30 виборців. Всього на цій дільниці можуть проголосувати 157 осіб. Це 144 мешканці закладу і 13 членів дільничної виборчої комісії. Це прийшла голосувати переселенка із Донбасу Галина Овсієнко. У цьому геріатричному будинку проживає 4 роки. Та що пенсії, саме головне, що пенсії підняли, що та пенсія, дуже маленькі пенсії. Є люди з інвалідністю, які приїжджають сюди до нас на інвалідних колясах. Є до 15 чоловік. Це кабінка обладнана для людей інвалідів, які приїжджають на колясці. Вони можуть сюди заїхати, там нижче зроблений стіл, лампочка. Руслана Петришин каже, 67 мешканців геріатричного будинку через стан здоров'я не можуть прийти на дільницю. Тому члени дільничної виборчої комісії ходять до них у кімнати із переносною скринькою для голосування. Ми допомагаємо їм, вони кажуть, за кого вони хочуть, ну і робимо свою роботу. Один із виборців, які голосують у кімнатах, де проживають – Віктор Мовчко. У геріатричному будинку він півроку. Я думаю, що важливо проголосувати, тому що кожна людина має її обов'язок прямий прийти і віддати свій голос за того чи іншого кандидата. Я би хотів добра в країні, миру. Руслана Петришин каже, члени дільничної виборчої комісії очікують, що до 14-ї години проголосують усі виборці, зареєстровані на цій дільниці. Ірина Терлюк, Андрій Бодак, новини.